Перш за все, некоректно порівнювати карантинні заходи країн Європи і України. Зважаючи на те, що державна влада цих країн взяла на себе відповідальність і оголосила надзвичайний стан карантин. Відповідно, держава виплачує своїм громадянам за те, що вони сидять вдома. Державна влада взяла на себе відповідальність. Вона чітко сказала, будь ласка, в Німеччині сидіть, будь ласка, вдома, ми вам виплачуємо 60% від вашої зарплати. Але ви не маєте права далі виїхати, ніж 15 кілометрів від свого будинку. Вас зафіксують і оштрафують. І дуже жорстко. В Ізраїлі, як згадували в цій студії, якщо приїхав, наприклад, громадянин Ізраїлю з України, і він навіть довідку має, що в нього немає ковіду, він 2 тижні сидить вдома, на будинку ставлять відеокамеру і спостерігають, щоб він, не дай Боже, вийшов з хати. Буде такі проблеми, такі грошові стягнення, бо йому оплачують ті всі кошти, які він перебуває. Тобто, коли держава бере на себе відповідальність, та сама Німеччина вклала спочатку 300 мільярдів, ще потім 200 мільярдів євро в практично в свою економіку з бюджету вклала, а не забрала. Тобто вона дала можливість, щоб не збанкрутували їхні підприємці. Ось що робила держава. Сьогодні в Україні державна влада усунулась від вирішення питання, перекинула на плечі місцевого самоврядування. Згадайте, товариство, скільки підприємці виграли судів після штрафів, які вони отримали. Виграли суди і повернули свої гроші. Ну, тому що постанови Кабінету міністрів, особливо перші постанови, суперечили чинному законодавству, і міністр юстиції навіть не реєстрував їх. Вони навіть не були зареєстровані в Міністерстві юстиції. Тому що є навіть підозрі певних договірняків правоохоронних органів, які складали свідомо. Ну, але ж правоохоронці також акти, люди. Вони ж бачать, ми затримуємо, вони в судах це відсуджують підприємців. Ми що ж, також не будемо крайні. Відповідно. Це називається велюровий карантин. Точно так само. Тобто, нічого справедливого немає. Показово, і нічого з того люди виконувати не будуть. Люди будуть хитрувати, точно так само, як хитрує влада. Однозначно. І рівень довіри сьогодні до влади з такими кроками буде точно такий самий, пропорційний. Скільки ви нас дурите, ми вас будемо дурити. І нічого доброго в такому, вибачайте, заборонах, таких, які зараведені, поки що немає. Тому що всі це бачать. Коли президент приїжджає на Буковель і їздить, ну, можу вам сказати, як людина, яка точно знає, як себе має поводити Державна служба охорони під час охорони першої особи. Уявляєте собі, його охорона, його харчування, він ж точно не їхав на свою заміську там базу харчуватися. Ну, точно не їхав. Він точно сидів в готелі, точно працювала їдальня. Уявляєте собі, весь цей механізм, це все. Тобто, це настільки є неприємно з точки зору першої особи, яка мала з собою показати приклад для всіх. І це є настільки ницо, ну, то вже будь-як всі, тоді скажи правду. Ну, не обманюйся, бо це є неправда. І все це відчувають. Давайте озвучувати, чому така реакція? Ну, будемо щирі. Хто зараз втратить? Ми чітко знаємо, говорю про електроенергію. Втратили багатодітні сім'ї, забрали перших 100 кВт, втратили дитячі будинки сімейного типу, втратили гуртожитки. В них немає цієї пільги і втратили мешканці 30-кілометрової зони навколо атомних електростанцій. До слова, фахівці говорять, що електроенергію, яку виробляє наші атомні електростанції, коштує 50 копійок. Теплоелектростанції – 1.83 гривні. Тобто ми можемо навіть зараз подивитися, скільки 50 копійок електростанції мають. До слова, товариство, хто з цього виграє? Тепер говоримо, хто виграє. Так? Власники обленерго. Ми знаємо, хто там, хто власники. От беремо першу десятку найбагатших людей України, і ми точно знаємо, хто є власники обленерго. І все є, все їхнє. Зокрема, чому так гарно зараз в цей час піднялися тарифи? А Шмигаль де працював? Нагадати? Нагадаємо. Бурштинська ТЕЦ. Хто власник Бурштинської ТЕЦ? Так. Група Ахметова. Вони власники, вони власники. Зауважте, чому пішло зараз? Пам'ятаєте? Зелена енергетика. Так. Коли замість того, щоб дати людям, фізичним особам, поставити в себе там до 30 кВт сонячні панелі,
то вони дозволили всім великим магнатам поставити і за це дотували. Тепер ці сказали, опа, а тепер давайте нам грошики з державного бюджету. І атомну енергетику просто загнали за айсберги. Просто за айсберги загнали. А запитайтеся зараз, наприклад, в Равіруській, Львівська область, місто, яке не газифіковане, 50% точно всі на електроенергії, всі. От у Львівській області, а такі міста, Нікополь, Маріуполь, Могилів-Подільський, Кам'янське, Дніпропетровська область. І таких величезна кількість, цілі програми були про перехід на електроенергію, на опалення, повністю все. Ви уявляєте, що зараз там буде творитися? Тобто, олігархічна система, яка б діяла, в Україні немає риночної, ринкової боротьби або ринку електроенергії. Немає. Бо антимонопольне законодавство не працює. Немає його, не існує. У нас є власники. У нас єдиний шанс, умовно кажучи, виставити обленерго орендну плату за стовп, який стоїть 0,25 метра квадратного на території міської ради, або облгазу виставити за оренду землі, по яким газогін іде. Бо інакшого варіанту немає, якщо таке законодавство дозволить. Тобто всі умови сьогодні для олігархів, щоб вони і далі заробляли на обленерго і облгазах, є достатньо. А чого гріха таїти? Останнє повідомлення, сайт «Українська правда». Ахметов контролює 100 депутатів, Коломойський контролює 70 депутатів. А ми ще й далі будемо загинати пальці. А що ОПЗЖ, Суркіс, Рабіновичі, Медведчуки не працюючи? Так само. І пішли, кожна фракція має свого. Пінчук має свого, ну вибачайте, і так далі. Всі мають свої фракції. То що, олігархи, ну, закінчу. Ви дуже маленькі, не впливаєте на позиції. Отже, вони мають. І вони будуть собі підрізати. Вони підняли тарифи для людей. І до чого вони прагнуть? Субсидії? Нагадаю приклад. Молода дівчина, працює на двох роботах, закінчила суперуніверситети. Дуже класно. Приходить до власника і каже, можна, ви мені на одній роботі офіційно платити не будете. Це як? Або мені субсидія не вийде. Вони офіційно заганяють людей, щоб люди дурили. Щоб люди не хотіли офіційно показувати, бо їм субсидія не вийде. Уявіть собі в цивілізованій країні, щоб людина не хотіла офіційно заробляти. Та в неї навпаки, це таке кредитна лінія, це в неї зростання, це її статусність. Тепер вони заганяють знов субсидіарність? Оце є проблема. Адже ви собі йдіть, і може ви субсидію отримаєте. Не отримають. Статистика говорить, що в середньому українська сім'я по Україні споживає 165 кВт електроенергії на місяць. Відповідно, коли перші 100 кВт були за пільговою ціною, практично сім'я буде мати збільшення електроенергії практично на 80%. Це є середня статистика, яка сьогодні у нас є. Ми сьогодні говорили про те, хто найбільше постраждають. І саме переконаний, що люди центральної східної України, над якими не тяготить проблема «не виходьте на вулицю, бо Путін нападе», їх це точно не тяготить. І їхні протести будуть надзвичайно вагомі, дуже серйозні. Їм нема куди поїхати, окрім тої, скажімо так, оселі там, де є. Якщо в нас тут на Заході люди розвернулися, плюнули і поїхали на заробітки, то там нема куди поїхати. І їхні протести будуть надзвичайно радикальні, які будуть стосуватися і місцевої влади, і центральної влади. Вони не будуть дивитися на рівень влади. Будуть дуже жорсткі заходи, які будуть колихати владу. Тому я передбачаю, що цей рік, який буде, буде надзвичайно важливий. Сьогодні можу запрогнозувати, що найближче засідання парламенту розпочнеться з того, що прем'єр-міністр вийде і розкаже, вибачте, не змогла я, бо МВФ вимагає від нас підняття тарифів. Товариство, нагадаю, МВФ нічого ні від кого не вимагає. Він позичає гроші і хоче побачити, як ви ці гроші будете повертати. І якщо ви там написали, що ви будете повертати отакий спосіб, то, будь ласка, виконуйте такий спосіб. І тому сьогодні зараз будуть готувати суспільство про те,
що якщо ми не отримаємо гроші від МВФу, країна завалиться, і ми не зможемо порятувати від ковіду, хоча половину фонду від ковіду передали на дороги. Тобто сьогодні буде настільки багато зараз медійного шумовиння, щоб так залякають людей, що все катастрофа, якщо ми не отримуємо зараз кредиту, і країна завалиться, і на ці тарифи від нас вимагають не ми, ми не хотіли. Ну то, що трошки хтось заробить з олігархів, то так байка. Але це вимога МВФу. Тому тихенько на першому засіданні вся фракція «Слуг народу», фракція Зеленського, тихенько проголосує за те, що все гаразд. Ніякої біди нема, а ми в майбутньому, може, трошки віддамо. Тому, товариство, спокійно готуємося, влада дурить, ну то будьмо мудріші. Є можливість зонові лічильники, день-ніч, ну залишилося, сонячні панелі, пробуємо все, що завгодно, тільки максимально від'єднатися від того, щоб мати стосунки з державною владою. Я би почав з трошки з іншого. Якщо в суспільстві немає консенсусу щодо певної проблеми, вона виноситься на обговорення до представників нації, тобто до депутатів. Тоді включається принцип демократії – меншість-більшість. Більшість ухвалює, меншість зобов'язана підпорядковувати. Власний приклад. Я був проти, наприклад, Порошенка в 2014 році. У мене своє бачення там Іловайська, Дебальцева, але я пішов служити і виконував всі накази Верховного Головнокомандувача на той час Порошенка. Бо більшість так сказала. І меншість, я мав це виконати. Якщо б я не пішов служити, значить до мене мало би застосувати закон про дезертира і мене засудити. І це правильно. Є меншість, є більшість. Отже, проблема мовна щодо функціонування української мови не нова. Так, не нова. І коли в 2014 році в українському парламенті утворилася конституційна більшість, проєвропейська більшість, нагадаю, понад 301 народний депутат були всі важелі. Президент Порошенко, голова парламенту Парубій, Гройсман Парубій і голова Кабінету міністрів Яценюк Гройсман. Всі свої, чужих нема. Немає комуністів, немає регіоналів. Ніхто не заважає. Тобто за цей час, коли є більшість, ми можемо, перш за все, змінити проблему, яка називається 10 стаття Конституції, яка є двозначна, яка в першій частині говорить, що державна мова українська, і тут же заперечує. І всі покликання, проблеми йдуть саме звідси, коли йде захист російської мови. Нагадаю, парламент минулого скликання двічі вносив зміни в Конституцію в 16-му і в 19-му році. Тобто їм вистачало сили і потуги змінити Конституцію. Тобто мовне питання їх не цікавило. Не цікавило. Бо якщо би в 2014 році був ухвалений цей закон, чому в 2014? Тоді треба було б звільнити з роботи зразу ж Авакова, звільнити з роботи зразу Абромов-Чаускіса, вибачте, мені складно вимовити прізвище. Треба було звільнити Саакашвілі з роботи і кожного другого Ложкіна, голову адміністрації, які кардинально не розмовляли українською мовою. Просто не вміли. Але це виходило за межі політичного бачення. І закон про функціонування української мови був ухвалений за 5 днів до завершення каденції Порошенка. Чому я це наголошую? Я не наголошую про те, що він вийшов виборчо, вибачайте, покручем. Тому що вклали туди мова для прийнятна для сторін. Попробуйте зараз визначити мову прийнятну для сторін. В прикінцевих положеннях попереносили механізм покарання, базовий механізм закону. Бо якщо ти не виконуєш закон, тебе за це треба карати. Нема покарання. Попереносили проблеми там, наприклад, народний депутат, забрали поняття народний депутат, який зобов'язаний виступати, послуговуватися українською мовою. Нема в цьому законі. Хоча депутатів місцевих органів влади туди заклали. Я вже не кажу, що відсилочний закон, який би це робив. На мій погляд, цей покруч, який вийшов зараз,
буде мати величезну проблему. І для мене чому це проблема? А тому що в 19-му році, зразу в лютому 19-го року, в Бахмуті Артема Мірошніченка, українця, за українську мову вбили два підлітка 16-17 років. І якщо би закон був ухвалений в 14-му році, може б ті підлітки виросли зовсім інакші. В нас немає судової практики цього закону. І в мене велике засторога з огляду на те, що сьогодні ті сили, а я називаю Партнови, Медведчуки, це адвокати Стуса в лапках, вони не пропали з України. Вони мають величезну силу. І сьогодні судова перспектива закону і будуть, скажімо так, 99-й рік, конституційне роз'яснення Конституційного суду є, 10-та стаття Конституції є. Ми будемо мати величезні проблеми ще з цим. І вони будуть настільки боротися з цим. І якщо би цей закон ухвалили в 14-му році, ми би вже в суспільстві не мали двозначності. Це вже була б норма, яка би давала змогу українцям розвиватися. Цієї норми досі немає. Ця норма тільки-тільки може хоч от на крапельку. І нам прийдеться знову чекати, коли ми будемо мати конституційну більшість в парламенті проукраїнську для того, щоб щось змінити. На превеликий мій жаль.